привіт! Ми команда геокультурні географії. Мене звати Марина Хрипун, мою колегу Валерія Карпань. І разом ми працюємо над проектами різними в сфері культури та мистецтва. І з 2018 року ми розпочали роботу над проектом «Інклюзивна фотолабораторія». Саме цей проект дав поштовх подальшому розвитку інклюзивного напрямку нашої організації. І в рамках цього напрямку ми працюємо з колегами з України та Польщі над адаптацією різного культурного продукту, як власне наших проєктів, так і допомагаємо роботі різних інституцій. І ми раді співпрацювати з командою музею Голодомору. І сьогоднішнє заняття – це, власне, початок, це перше заняття на курсі «Дотик на пам'ять». Оскільки сьогодні це перша зустріч, окрім розкриття теми першої зустрічі, ми також хотіли представити програму, те, з чого вона складається, чим вона буде наповнена і як буде виглядати практична частина. Проєкт складається з двох частин. На теоретичній частині це буде 10 зустрічей, і ми розглянемо, як сучасні музеї працюють з темами пам'яті, як вони критично переглядають свої експозиції, які рішення вони застосовують для забезпечення доступності, як вони розвивають, залучають, досліджують свої аудиторії та організовують освітні програми. Практична частина наших зустрічей буде спрямована на розробку тактильних елементів до різних елементів експозиції музею Голодомору. Крім того, з командою музею ми переглянемо та адаптуємо основну екскурсію відповідно до потреб доступності та потреб аудиторії. А також ми попрацюємо з фотоархівом музею та адаптуємо заняття, яке, власне, базою якого стануть документи, а саме кілька вибраних фотографій з архіву музею Голодомору. І саме ці фотографії будуть оснащені тактильними копіями, і заняття буде будуватися навколо цієї колекції. Основною метою цього проєкту, власне, проєкту «Дотик на пам'ять», є інклюзивність. Проте, щоб продовжувати цю розмову, необхідно зазначити, що саме ми розуміємо під словом «інклюзивність», коли його вживаємо. Перш за все, інклюзія може забезпечуватися на кількох рівнях та включати дуже широке коло потенційних аудиторій. Говорячи про доступність, ми не маємо на увазі виключно доступність для людей з інвалідністю. Ми також говоримо про різні аудиторії, ми говоримо про людей різних вікових груп, ми говоримо про людей з різними досвідами, з різним бекграундом, статками та різними життєвими обставинами. Тож можна сказати, що для нас інклюзія – це певна оптика, скоріше, ніж набір готових рішень. По-друге, ми працюємо безпосередньо з доступністю експозицій та програм. Для аудиту та роботи з доступністю приміщень ми залучаємо партнерів, і за останні два роки ми попрацювали з такими організаціями, як «Безбар'єрна Україна», «Геовідчуй», також працювали з музеєм «Третє після опівночі» та кафедрою тифлопедагогіки університету Грінченка. І, власне, кількість організацій, яка займається правами та забезпеченням певних потреб людей з інвалідністю, кількість таких організацій росте. Тож, ми радимо вам звертатись до таких організацій та їх залучати. Також ми з Валерією розробили рік тому програму «Інклюзивний Едукемп», в рамках якої разом з командою учасників та учасниць ми розробили брошуру, на яку можна спиратися і використовувати її як чек-ліст, коли ви готуєте якийсь захід або працюєте з доступністю у вашій інституції. До того ж, ми постійно розширюємо коло наших партнерів, звертаємося до партнерів та обмінюємося досвідом з організаціями з Польщі та Швеції. В рамках цього проєкту ми будемо працювати разом з Ольгою та Євгеном Свєтом, які також долучилися до проєкту «Дотик на пам'ять» і будуть проводити заняття з групою. І, власне, контактами організацій, з якими ми співпрацюємо, та їхнім досвідом ми також дуже залюбки ділимося з колегами, якщо комусь ці контакти потрібні для реалізації певних проєктів доступності. На заняттях ми будемо більше зосереджені на адаптації експозиції саме для потреб незрячих відвідувачів та відвідувачок, але обов'язково будемо згадувати інші аудиторії, інші категорії, які потребують специфічних рішень. Для нашої організації, а також для інклюзивних програм, з якими ми працюємо, важливим елементом є мультисенсорні досвіди. Говорячи про мультисенсорні досвіди, ми говоримо про їх роль щодо формування ідеї сучасного музею,
І, власне, музей, який є сучасним, він має забезпечувати простір для певної критичної оптики. В такому випадку, власне, місце інклюзивності тут – це створювати такі простори, де можливе критичне сприйняття, і тому безпосередня взаємодія з тактильними об'єктами або об'єктами, які апелюють до інших модальностей сприйняття, є надзвичайно важливими у випадку, якщо людина не може безпосередньо побачити об'єкт. Коли йдеться про нашу сучасну культуру, яка, ймовірно, базується на ідеях дистанціювання і індивідуалізму, власне, зір є одним з головних джерел інформації, і тому дуже важливо подбати про те, щоб забезпечувати альтернативні шляхи доступу до візуальних матеріалів. Саме тому для нас дуже важливо працювати з тактильною графікою. Якщо йдеться про експонати, які є там живописними або графічними, або ж якщо йдеться про навіть документальну фотографію, в рамках інклюзивної лабораторії, курсу, який ми розробили спільно з Мариною, тестували в Польщі і в Україні, ми якраз намагалися створили можливість під час курсу навчити незрячих відвідувачів і відвідувачів прочитувати тактильну графіку. Наразі ми розробили підхід створення тактильних об'єктів, які є копіями живописних або фотографічних робіт. І також ми експериментуємо з різними розмірами тактильних об'єктів. Так, якщо ми хочемо передати враження від взаємодії з великою живописною роботою, ми створюємо зменшену копію цієї роботи для того, щоб представники незрячої аудиторії могли відчути на дотик цей об'єкт. Також це дуже цікаво дітям, дорослим ознайомлюватися з живописними роботами через додаткові тактильні ресурси. Поруч ми встановлюємо елемент, який відтворює роботу в оригінальному розмірі для того, щоб відчути розмір ліній, а також елементи об'єму. І третій елемент – це, власне, копіювання техніки, в якій було створено ту або іншу роботу. Це можуть бути накладені живописні мазки олійною фарбою, або ж це можуть бути навіть відтиски, якщо йдеться про графіку. Також є декілька партнерських організацій, з якими ми знайомі і які також практикують роботу з тактильною графікою. Їх небагато. Одні з них – це художня група FLAST, група з Швеції, які працюють з тактильною фотографією вже близько 10 років. Протягом цього часу вони розробили спеціальні підходи, а це, власне, створення за допомогою спеціальної матриці, яка створена з елементів паттернів. Вони відтворюють досвід споглядання, але через тактильну взаємодію. Для цього вони відтворюють дуже великі роботи, а фотографами і фотографками вони запрошують своїх студентів, які мають порушення слуху, і також люди з порушенням зору. Окрім цього, якщо йдеться про мультисенсорні досвіди в музеї, також, звичайно, важливо залучати звук. І, наприклад, Метрополітен музеї частиною освітньої програми є практика зображування певних візуальних образів, відтворення їх через слух. Для цього також Метрополітен музей запрошує незрячих відвідувачів і відвідувачок. Наші колеги з організації «Катеринка», з якими ми співпрацювали минулого року під час інклюзивного едукемпу, які є операторами власне, забезпечення інклюзивності у різних культурних інституціях Польщі різних міст, також радять встановлювати в експозиції, в різних залах щодо обраних елементів експозиції тактильні копії. А також, звичайно, можна включати додаткові аудіокоментарі, тифлографіку. Також дуже доречними, звичайно, є тактильні гайди, які безпосередньо інтегровані в підлогу або певні тактильні позначки, які також можуть
можуть слугувати позначками для навігації. І в нас є декілька рекомендацій щодо того, як власне почати взаємодію з тактильними об'єктами після того, як вони вже встановлені в музеї. Вони можуть бути встановлені на постійній основі, або ви можете їх використовувати під час екскурсійних турів або освітніх занять. Важливо зрозуміти, що учасники освітнього заняття або просто відвідувачі інституції зорієнтувалися в просторі. Для цього ви можете їм пояснити, де вони знаходяться, або дати їм можливість адаптуватися самостійно. Також треба переконатися, що аудиторія зрозуміє, що за об'єкт і де знаходиться об'єкт, з яким вони будуть взаємодіяти. Далі на курсі ми будемо говорити про постколоніальну оптику в цьому ключі, адже це наразі дуже популярне не лише там в країнах, які долучені безпосередньо до постколоніального наративу, але й в Україні. Це також насправді дуже дотична тема до наших проблем. Також будемо намагатися почути і оприявнити досвіди і голоси маргіналізованих груп. В тому числі ми маємо тут на увазі і дітей, і людей похилого віку, мігрантів та, власне, усі ті аудиторії, які насправді, на які зазвичай не розрахована там основна екскурсія будь-якої власне інституції, і будемо намагатися включати їхні потреби як теж таку основну стратегію розробки будь-якого культурного продукту. Також будемо трохи говорити про питання етики та критику антропоцентричного погляду. І будемо випробовувати різні способи представлення символічних і історичних ландшафтів, та будемо говорити про різні підходи до представлення минулого, в тому числі. Дякуємо. І до зустрічі на наступних заняттях.